А СБУ викрила блогерів, які незаконно поширювали відео роботи ППО під час нічної атаки на столицю. Правоохоронці встановили особи шістьох жителів столиці, які причетні до фіксації фото та відеоматеріалів. І також кіберфахівці заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. Фігурантам справи загрожує до 8 років позбавлення волі. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення забороненого контенту.